До прибирання міста від снігу тернопільські комунальники беруться щоночі. Тоді менше транспорту, а відтак легше маневрувати очисній техніці. Вдень більшу увагу приділяють прибиранню дворів і тротуарів міста. Люди звертаються, виходять, дякують, кажуть, да, дійсно, треба. Одні, другі кажуть, що ви там чистите біля магазинів, годите крутеликам, а нам в дворах не чистите. Питаю людину, де твій двір? Не хоче балакати, йде. Чому я це говорю? Тому що практично двори об'їхали всі, і 100% дворів, зараз 95% дворів почищені. Не вивезений сніг, а почищені. Проблеми вийти з будинку, проблема там щось купити, немає такої. Практично вирішена і проблема доїзду сміттєвозів до контейнерів з побутовими відходами, каже Олег Соколовський. Хоча й визнає, окремі випадки, де досі сміття ще не вдалося забрати, таки є. Власникам помешкань у приватних секторах нагадують, прибудинкові території вони повинні прибирати самі. Тим часом комунальники взялися за вивезення снігу, що накопичився в місті. Прогноз невтішний. Нам обіцяють знову випадіння снігу. І все може бути, що це може бути знову та кількість, яку ми вже не спроможні будемо складувати ні на дорогах, ні на зелених зонах. На даний час вже є та критична кількість снігу, яка вже не піддається складуванню, і сніг повинен бути вивезений. Із театрального майдану та вулиці Сагайдачної сніг уже вивезли. Взялися вивозити розгорнутий сніг із боків доріг, там, де він суттєво звузив проїжджу частину. Сьогодні ми розчистили вузьку руську частину, вчора і сьогодні. Розчистили стоянку таксі біля космоса на вулиці Руській. І почали повністю вже до Гоголя вулицю Острозького. Потім йдемо Гоголя, Пірогова, потім йдемо Богдана Хмельницького і Двохарочний міст. От приблизно такий напрямок зараз визначений. Нарешті доріг сніг підрізали, що розширило проїзну частину і частково розвантажило рух. Також до 11-ї години комунальникам міста врешті вдалося розчистити виїзд із об'їзної Тернополя в бік Глибочка. До цього транспорт, серед якого і важковаговий, вимушений був їхати через місто, що спричиняло тривалі затори. Рух там відновлено, заторів у Тернополі справді поменшало. Втім, за повідомленням ДАІ, на вулицях Протасевича, Текстильній, Миколинецькій та Степана Будного проїзд досі проблематичний. Щодо автошляхів області, нині вдалося відкрити проїзди Тернопіль-Ланівці і на Почаїв. Задовільні проїзди дорогами острів Кременець, Радовилів та на Хмельницький. Перебої із рухом транспорту знову виникли в напрямку Тернопіль-Бучач, Івано-Франківськ. Досі не ліквідовані проблеми з проїздом дорогою Кременець-Біла Церква. Є проблеми і з дорогами місцевого значення. Сьогодні до 10-ї години не було доїзду до 170 населених пунктів області. Дороги до них продовжують розчищати. Повноцінно завершити організацію проїзду до всіх населених пунктів Тернопільщини планують завершити до суботи, 22 грудня включно, повідомили в управлінні з питань надзвичайних ситуацій облдержадміністрації.